Волинські тероборонівці ні на мить не припиняють тренуватися. Бойові стрільби у них чи не щодня. Всі зараз однакові, хто з села, хто з міста, але всі прийшли мотивовано захищати країну. Ну, якщо й наважаться, то їм тут буде відпор. Тут всі хлопці готові сідати в відсіч. Тим більше вчимо різною зброєю користуватися, не тільки автоматом, а і СВД, гранатометом, і зенлавом, ну, з різними зразками зброї. Знищення умовної ворожої ДРГ відпрацьовують по двоє та у групах, щоб навчитися прикривати бойового товариша. 6-й місяць наші військові несуть службу на кордоні з Білоруссю, нарощують свою міць та вдосконалюють захисні споруди під самою державною межею. Вони добре укріпилися і передбачили будь-який розвиток подій. Наші тут спасла від вторгнення з цього боку, це наша місцевість, рельєф наш. Тому що, скажімо, для тяжкої техніки, для бойової техніки тут дуже тяжко проходити. Це такі дороги, які повністю нами перекриті, які обладнані інженерними спорудами, замінованою. Тут їх будуть чекати під кожним деревом. Наступати крізь болота та заміновані дороги ворогам буде непросто, бо для них тут наготували чимало пасток. Спеціально облаштовані бліндажі та окопи допоможуть вберегтися від артобстрілів. Найстрашніше це, звичайно, що артобстріли, авіаційні удари, від яких, в принципі, дуже тяжко спасти мирне населення, інфраструктуру. Тому що якщо вони підуть технікою, у нас є їм чим зустріти, ми готові до цього. Жителям прикордонних сіл тривожно. І хоча наступ білорусів досі вважають малоймовірним, бояться загрози з неба. Останнім часом місцеві часто чують гуркіт ворожих літаків і сигнал повітряної тривоги. То прямо звідси ракети пускали. Я сам бачив, я сам лічно бачив на свої очі, як вони пустили і зразу. Вже взяти оті ракети, що Путін потягував сюди до Житкович, до Петрикова, до Мозиря, до Луніця, що в 2014 році вже тут стояли ракети його, да? Забрав Білорусі під себе і хотів нас забрати. Та наші військові запевняють, кордон під надійним захистом. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал «Інтермарафон» і «Єдині новини».